Спочатку цю машину, за легендою, мали назвати «Родіна». Але після того, як її конструкторів Сталін запитав, почому «Родіну» збираєтесь продавати, ГАЗ М-20 швидко перейменували на «Побєду». Надійна як банк, міцна як сейф і проста як велосипед. Так любителі ретротехніки характеризують ГАЗ М-20. Побєда стала справжньою перемогою радянського автопрому. Цю модель широко обговорювали закордонні видання, її найбільше експортували серед усіх радянських легковушок. А американські автолюбителі, незважаючи на залізну завісу, поповнювали нею свої колекції. Автомобиль настоящий мужской, он и огромный сам по себе, и массивный, и ты даже когда проезжают фуры мимо, то ты даже их не замечаешь. То есть, ну, 2 тонны чистого металла, это уже само за себя говорит. Свою «Побєду» Олександр Патерко придбав в повному оригіналі. Навіть колеса машини були рідними. Та й пробіг лише 67 тисяч кілометрів. Автолюбитель пояснює, колишній власник доглядав за машиною, як за дитиною. От вона стояла на учеті в Вінницькому комісаріаті Немировському. Дідусь катав генерала. Ну, тоді ще був молодим, здоровим. Когда начались расформирования вот этих вот комиссариатов, дедушка решил себе забрать эту машину, потому что он за ней очень хорошо ухаживал, смотрел за ней. И до сих пор, когда мы вот взяли, начали ее распаковывать, чтобы восстанавливать, даже на рессорах были еще и всем известные тряпочки. То есть специально заматывались на рессоры для того, чтобы туда не попадала влага, и тряпочки смазывались солидолом, чтобы оно держалось там и никогда не ржавело. Авто все ж таки прийшлось приводити до ладу. На реставрацію пішло 4 місяці і 20 тисяч доларів. Якщо взяти цю птичку, вона 260 доларів. Решетка в зборі повністю – 1000 доларів. Тобто, щоб її купити, цей автомобіль просто показався дуже-дуже дорогим. Тому ми прийняли рішення встановити хром. Первые мои вот эти вот выезды после ремонта очень тяжелые. Очень тяжелые, потому что руль тяжелый, передача переключается с перегазовкой. Сама посадка также, видите, неудобна. Переключатель поворотов и тот находится на панели приборов, что тоже не есть очень удобно. То есть постоянно надо дотягиваться и надо постоянно переключать. Тормоз очень жесткий. Мы, правда, сделали тормоза, восстановили, но все равно нормально начинает после второго-третьего качка уже начинают брать 4 колеса. Автомобиль чем неудобный в городе, тем, что понятно, тут нету гидроусилителя. Руль тоже неудобный, он очень тонкий, хорошего захвата нету. Не маневренный. Ну и понятно, скорость набирает очень медленно. То есть в городском потоке на этом автомобиле, чтобы нормально ездить, надо покататься как минимум полгодика, привыкнуть к нему. Для сучасного водія «Побєда», м'яко кажучи, незручна. Та за радянських вона стала символом комфорту та небачених до того часу новацій. Кузов культового авто одним із перших в світі зробили повністю понтонним, без виступаючих крил і їхніх рудиментів, підніжок і фар. Обладнання салону теж екстра-класу. 2 протисонячних козирка, 2 попільнички, прикурювач, стельовий плафон з автоматичним вімкненням, штатний радіоприймач з антеною. В «Побєді» були вперше в СРСР встановлені електричні показчики поворотів, обдув антизапрівач лобового скла, опалення салону. До цього їх замінювали руки водія, мішечок сіллю або махоркою і саморобна жаровня з вугіллям. Тут вперше вже використовується отопитель печки, тому що до цього печки не було. Але, якщо чесно, він в дождливу погоду не допомагає. Все одно вікна потіють. Но, тем не менее, хоть чуть-чуть потеплее уже стало. Также впервые используются повороты, потому что до этого поворота вообще не было у этих автомобилей.
Ну, а зеркала – это уже как бы задняя вида, это уже наше новшество, потому что зеркал тоже не было. ГАЗ-М20 став першим автомобілем, повністю спроєктованим і виготовленим в СРСР. До цього обійтись без іноземних деталей радянському автопрому не вдавалось. За 12 років серійного виробництва ГАЗ-М20 була представлена в кабріолеті, фургоні, пікапі та седані. Були і спортивні модифікації «Побєда Спорт» та «ГАЗ-Торпеда». Остання розганялась до 190 км за годину. А в якості аеросаней «Побєда» широко використовувалась на півночі. Для цього її обладнали лижами та авіаційним двигуном. Швидкість 35 км за годину ця модель «Побєди» розвивала навіть в 50-градусний мороз. Машиною пов'язаний перший радянський детектив. Справа номер 306. В основу сюжету лягла реальна пригода. Водій «Побєди» збив двох громадян. Після тривалого розслідування з'ясувалось, за кермом легендарного авто сидів шпигун. Стрічка миттєво стала безперечним лідером прокату. В 1956-му її побачили 33 мільйони глядачів. А за два роки після «Тріумфу» Горківський автозавод припинив випуск ГАЗ-М20. Всього з конвеєру зійшло 236 тисяч машин. Зважаючи на популярність моделі, це досить незначна кількість. Спроба запустити друге покоління «Побєди» далі гіпсового макету не пішла. Автомобілі ГАЗ середнього класу вже називались «Зірка» та «Волга». Проте в їхніх конструкціях відтворили чимало вузлів культової попередниці. Але це вже зовсім інша історія. З вами була програма «Колеса історії нас дивляться». Ті, хто вірить у машини, є душа.